Вітаю тих, хто нещодавно долучився до нашого ефіру. Продовжимо ранковий інформаційний випуск в студії Ліна Волкова. Мої вітання. Нагадаємо, що вчора в Україні відзначали обливаний понеділок, день, з якого починається світлий тиждень. Це важливе народно-православне свято, з якого починається весняне очищення. Згідно з повір'ями, саме в цей день людина духовно оновлюється. За стародавніми звичаями, цього дня хлопці обливають дівчат водою, а ті взамін дарують парубкам писанки. Тим часом на Софійській площі у столиці оселилися великодні кролики. Чому вони там опинилися та що символізують, з'ясовувала Олена Анастасієва. На площі біля Софії Київської багатолюдяно, соняшно, святково. Для закордонних гостей та киян відкрита традиційна великодня виставка «Просто неба». На відміну від попередніх років, цього разу 374 зайці – потіснили собою писанки. Всі вони однакові за формою, але відрізняються за візерунками. Кожен художник намагався розфарбувати фігурку на власний смак і зробити своєрідні вушка. Цього року у нас фестиваль писанок вже 8-й рік проходить, і ми вирішили здивувати наше населення і надати нову форму нашим арт-об'єктам – це великодній зайчик. Ми з нашими дизайнерами розробляли оптимальну форму для цих зайчиків. Вони мають три форми – з піднятими вушками, з опущеними вушками і гігантські такі великі зайчики у центрі біля нашої світлової інсталяції розміщені. Фарби теж ми надавали стандартний набір – 6 кольорів з лаком. Цей символ до нас потрапив з Європи. Легенда про великодніх зайців прийшла до нас з Німеччини і середньовіччя. Для іноземних гостей це звичайний символ, а для наших співвітчизників трохи дивний. Fantastic. It's good to see. And the spring is here. Мені дуже подобалось, безумно красиво, особливо вот зайчик з кнопочками, це більше навіть на мене чим-то похоже. Взагалі я знаю, що в інших країнах символом Великодня є зайчик, пасхальний зайчик. Ми також Європа. Великодні писанки також представлені на загал. І кожен відвідувач може створити свою писанку під час майстер-класу. Серед розмаїття експонатів можна побачити незвичні скульптури. Писанки з заліза, які привезли з Донеччини. Це творчість молоді з професійних училищ, прифронтових містечок нашої країни. І Покровськ, і Селідова, і Краматорськ, Константинівка, Маріуполь. І саме в цих закладах за допомогою учнів і інженерно-педагогічних працівників вони виготовили ці прекрасні роботи. Техніка – це зварювання, це ковка металу. І це, я гадаю, що і для київлян, і для мешканців міста саме підвищує рейтинг таких от професій, як зварювальник. Подивитися на розмальовані писанки і невеликодніх зайчиків та зробити власні виставки щодо інсталяції можна до 22 квітня. Олена Анастасієва, Євген Рожко, Служба інформації за київським часом. На свята українці відкрили сезон пікніків. У парках і зонах відпочинку у вихідні було багатолюдно. Для відпочинку в Києві було облаштовано 38 стаціонарних рекреаційних зон в лісопаркових господарствах, де є мангали і дрова. Там можна безкоштовно відпочити і посмажити шашлики. А от за розведення багаття в непризначених для цього місцях передбачено штраф до 1500 гривень. Показуйте гарний приклад своїми власними діями. Бережіть все те, що вас оточує. На цьому я завершу інформаційний випуск. Київський ранок триває. Я ж вам кажу, до завтра.